Нічну стрілянину в столиці поліція кваліфікувала як теракт. Правоохоронці оголосили оперативний план і розшукують нападників. Сьогодні о першій ночі невідомі поцілили з гранатомета в приміщення мостобуду на вулиці Панківській. Ніхто не постраждав. Снаряд влучив у вікно 4-го поверху, пошкодив шибки і фасад. Відстріляний тубу з гранатомета оперативники знайшли поруч з місцем інциденту. Зараз правоохоронці опрацьовують відео з камер спостереження.